В Одеській області тривають пошукові роботи, під час яких громадські організації, любителі історії рідного краю знаходять артефакти, пов'язані з Другою світовою війною. Так, неподалік Куяльницького та Хаджибейського лиманів на початку року були знайдені уламки літака «Аерокобра», на якому 30 липня 1944 року зазнав аварії молодший лейтенант Григорій Батюта. Це був навчальний політ. В начале этого года к нам обратились поисковики, которые сообщили информацию о том, что ими найдены были фрагменты самолета. В ходе изучения архивных данных эта информация действительно подтвердилась. А именно то, что в июле месяце 1944 года в ходе учебного полета потерпел крушение самолет «Аэрокобра», пилотом которого был младший лейтенант Григорий Батюта. На момент крушения Григорию был всего лишь 21 год. Вивчивши інформацію, громадська організація «Варяг» виїхала на місце для проведення пошукової розвідки, під час якої було виявлено місце падіння. У результаті розкопок було з'ясовано, що від літака залишилися лише дрібні фрагменти – 37-міліметрова авіаційна гармата, а також частина решток льотчика, які не змогли знайти військові. На місце прибув екскаватор, який витягнув зброю. Експонати цього ж дня було передано в історико-краєзнавчий музей села Ілінка. Останки льотчика будуть перепоховані найближчим часом.